Інститут вивчення війни, проаналізувавши наявні дані, повідомив про перекидання обмеженої кількості бронетехніки Збройних сил України на лівий берег Херсонської області. Російські джерела твердять, що українські війська перекинули обмежену кількість бронетехніки на східний, лівий берег Херсонської області, вони також повідомляють про продовження більш масштабних, ніж зазвичай, Наземних операцій із застосуванням легкого піхотного угруповання чисельністю з батальйон. На додачу, російські воєнкори опублікували 6 листопада фотографії, на яких, за їхніми словами, можна побачити український гусеничний десантний транспорт, який перевозить бойову машину піхоти на східний берег поблизу села Кринка, що знаходиться за 30 кілометрів на північний схід від Херсона та в 2 кілометрах від річки Дніпро. Інші російські воєнкори заявили 7 листопада, що українська бойова машина піхоти самостійно перетнула річку Дніпро біля кринок. Вони також поширили окремі кадри, на яких, за їхніми ствердженнями, видно знищений західний бронетранспортер Амфібію в невстановленому місці на східному березі. Деякі з так званих воєнкорів зазначали, що один або два українських бронетранспортери перетнули Дніпро біля кринок. В той час, як інші заявляли, що українські війська перекинули в цей район кілька бронетранспортерів. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.